Майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу Тетяна Щавінська на цих змаганнях виступала у ваговій категорії 52 кілограми серед жінок. З результатом 90 кілограмів виборола золоту нагороду. До цих змагань, каже спортсменка, підготовка була важкою через отриману травму. Морально було важко через те, що в мене була травма взимку, і після неї було важко психологічно впоратися з вагою. Але нічого, з зусиллями тренера і своїми виконали поставлену мету. Нам потрібно було відібратися на наступний рік на чемпіонат світу і Європи. Готувалися разом із тренером за особливою методикою, додає Тетяна Щавінська. Методика тренувань не така, як завжди, тому що відновлювалася після травми і було трохи важко. Дуже багато часу йшло на лікувальну фізичну культуру, а вже потім тренування основні. А методику розкривати не можна, секрет. Віктор Кисіль у ваговій категорії до 66 кілограмів серед чоловіків отримав золоту нагороду. Його результат – 170 кілограмів. Чоловік каже, у підготовці до цих змагань йому допомогли друзі. Займався, друзі допомагали, в яких був спортивний інвентар, в них підтримував форму, а потім почалася підготовка до самих змагань вже в залі. Ближче до змагань просто прийшлося більше їсти білкової їжі, трошки зменшені порції. Вага зменшилась якби в останній тиждень-два. Спортсмен переконує, має життєві принципи, завдяки яким досягає поставлених цілей. Коли ти ставиш ціль, головне не жаліти себе і йти до цього, знаючи, що буде важко, але в кінці ти все одно будеш задоволений. Тетяна Щавінська займається пауерліфтингом 5 років. Каже, аби досягти успіху у цьому виді спорту, необхідно знайти хорошого наставника. Початківцям, напевно, знайти хорошого тренера. Тому що хороший тренер – це запорука вашого успіху. Це однозначно має бути хороша поставлена техніка, яка потім в подальшому буде запобігати травмам. Андрій Гуманний, новини на Суспільному, Хмельницький.